Експорт – рятівне коло для української економіки, адже внутрішній ринок невпинно скорочується, а покращення інвестиційного клімату поки лише у фантазіях. Відтак, Мінекономрозвитку хапається за соломинку. Обіцяють наростити обсяг експорту удвічі – до 2019-го. Зокрема, планують витиснути по максимуму із зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Водночас до 2018-го імплементувати аналогічні угоди з Канадою, Туреччиною та Ізраїлем. Для міністерства дуже важливо це створення багато хороших і різних зон свободної торгівлі. Тому що ми повинні розуміти, що ми, в принципі, відкрита економіка. Закритися не вдасться. Нравиться нам чи ні, ми в глобальній економіці. Про те, чи справді експорт може врятувати українську економіку від краху, експерти певні, розраховувати на швидке поліпшення ситуації не слід. Адже Україна поки у вільному плаванні, бо ж продовжує відходити від уже традиційних російських ринків. За минулий рік експорт до сусідньої країни обвалився до 17%. І це ще не край. За прогнозами НБУ, його обсяги вже цього року можуть скоротитися ще на 12%. Поменшало українського і в ЄС. Навіть попри частку експорту у 35%, на початку 2015-го ми втратили від торгівлі зі Старим світом близько півмільярда доларів, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Потягли вниз металургія та виробництво мінеральних продуктів. Це ті сфери, де економічно важливий Донбас. Проблема України основна, да, це в тому, що все це усилено просто потерей території, на якій створювалося 25% експорту, 25% промислового виробництва і 15% ВВП. Да. Наші металургічні підприємства, наші вугільні підприємства на Востокі не повернуться до своєї 100% мощності, як це було кілька років тому. Це теж потрібно розуміти. Утім, навіть у такій непростій ситуації українські експортери мають перевагу. Конкурентоспроможності нашій продукції додають зовнішня та внутрішня девальвація. Тож, аби використати становище з вигодою, першочергово потрібно робити внутрішні реформи. Дерегуляція, антикорупційні зміни, спрощення податкової системи і податкового адміністрування – це те, що буде підтримувати експортерів. Посилити ж позитивний ефект допоможе завершення процесів гармонізації технічних бар'єрів, а це санітарні та фітосанітарні норми. Особливу ж увагу фахівці радять приділити інформуванню бізнесу про те, які переваги чекають на них при виході на зовнішні ринки, зокрема ЄС. Это вот вопрос правил происхождения товаров, то есть возможности воспользоваться преференциями. Это возможности узнавать о, как бы делать запросы о режиме торговли, есть специальные контактные пункты. Это возможность влиять, кстати, на торговое законодательство ЕС через механизмы СОТ. Бизнес должен быть максимально как бы проинформирован. Стосується це передусім малого та середнього бізнесу, адже нині такі гравці заповнюють лише внутрішній ринок. Підтримати їх мало б обіцяне вже не перший рік експортно-кредитне агентство, переконують уже знані у світі українські експортери. Немножко треба змістити фокус на підприємства середнього і мелкого рівня, да? Тобто не крупні гіганти, які на сьогодні і так експортери, а іменно середній рівень, які повинні стати експортерами. Але для цього їм треба підняти своє производство, підняти фінансування. Фінансування, яке чекає, що всі будуть підіймати комерційне, воно буде баснословно дорогое. Тобто тут, мабуть, найшвидший спосіб, який може дати якісь результати, це все-таки підтримка через експортно-імпортне фінансування, через гарантування, через страхування цього експорту державою. Щоправда, експортно-кредитне агентство підприємцям обіцяють уже не перший рік, ба більше у 2014-му. Мінекономрозвитку заявляло, ЕКА запрацює вже в 2015-му. Тепер же забирають слова назад і подовжують термін очікування ще мінімум на рік. Мовляв, зараз не вистачає фінансів. Ви всі прекрасно розумієте, в якій ситуації економічні і фінансові знаходиться наша держава. Тому говорити зараз про інститути підтримки експорту, такі як експортно-кредитне агентство, його створення і запровадження в цьому році. Говорити про такі інститути підтримки експорту, як банк розвитку, як державні гарантії, ну, воно передчасно. Водночас заступниця міністра наголосила, окрім традиційного для України експорту товарів, слід розвивати експорт послуг. В Україні ця галузь займає лише 17% від загального об'єму на продаж. Натомість у країнах, де є збалансований підхід, цей сегмент сягає 25%, а подекуди 30%. Йдеться про провідні економіки світу. Відтак, у Мінекономрозвитку обіцяють, подбають не лише про звичний для України IT, а й про освітні, туристичні і навіть медичні послуги. Відтак, уже в 2016-му обіцяють показати перші зиски від нарощування експортного потенціалу як послуг, так і товарів.